13 листопада 2016 року в секторі динамічної стрільби ССК «Практика» пройшов черговий матч по міні-карабіну «Київ Міні Райфл Оупен «Осінь-2016». Організатор матчу – стрілецький клуб «Практика». Директор матчу – Даценко Олег. Технічне забезпечення матчу – Семенюк Дмитро. Дизайн вправ – Портянко Павло. Знаете, первый раз участвовал в таком мероприятии, для этого только тренировки. Я очень доволен. Очень все отлично. У матчі взяли участь 33 стрілка з Київської, Одеської, Харківської та Дніпропетровської областей. Серед них були дві дівчини, два юніора і навіть одна дівчина-юніор. Матч складався з 8 вправ – 2 коротких, 4 середніх та 2 довгих, на яких стрільців чекало 138 різноманітних мішеней. Було відкрито два класи – стандартний та відкритий. На матчі працювали 12 суддів та 14 хелперів, які відновлювали мішену обстановку. Дякую організаторам за цей матч. Все було, як завжди, на вищому рівні. Дякую місту Київ за цю погоду, за це свято. Все було дуже добре. Незважаючи на те, що під час матчу почався сильний снігопад, суддівські бригади працювали чітко і таймінг матчу не вибився з графіка. Перший постріл був зроблений о 10-й, а фінальний – о 13:40. Я приїхав з Кривого Рогу. Організація чудова, просто суперова. Погода, вона така справжня, екстрімна. Відпочив і не шкодую, що приїхав. Якщо буде, ще приїду сюди. Мы стрелки из города Героя Одессы, клуб «Стрелковая лига». Мы очень любим город Киев, регулярно приезжаем на матчи и очень благодарны киевским стрелкам из клуба «Практика» за то, что они радуют нас матчами по мини-карабину. Традиційний шашлик і гарячі напої скрасили стрільцям час очікування та верифікації результатів. Так, перше місце. Команда «Ліга Open November». Тож переможцями матчу стали у стандартному класі Калюпін Роман, у відкритому класі Скоров Едуард. Крім традиційних кубків, медалей та дипломів, переможці отримали подарунки у вигляді засобів по догляду за зброєю торгової марки «Recoil» від партнера матчу інтернет-магазину «Hot Range». Дякуємо стрільцям і суддям та чекаємо вас на наших наступних матчах!